Ти сказав про Йоана Кабая. Це якраз ще один привід поговорити про те, що збірна Франції хоче грати першим номером. Зараз Ярмоленко. Удар по воротах буде. Є удар, але Огольоріс розміщена в захисті. Рібері забирає м'яч. І що? Він допомагає і Роману Зозулі, і нашим фланговим гравцям. Воротань зараз пішов вперед. І що буде робити Руслан? Його передача! Ай, стрибав, стрибав. Віддає перевагу Діді Дешам якраз саме йому, а не Каріму Бензема. Так важкувато приставити. Адмар! Пас! Низом удар по воротах! Рикошет! От він момент. Коноплянка бив. Ну і здавалося б, якраз на такій позиції опинився хто? Євген Коноплянка, який має вирішувати такі епізоди, але знову ж таки осіб в гостях у Савіка Шустера, авторитетні футбольні фахівці. Зараз Коноплянка, його удар у Огольоріс всередині поля, але ось може зіграти і праворуч, як, наприклад, в останніх двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! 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 1-0! Збірна України на 61-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі! Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди. І він його не підводить, він забуває. Витрепав у своєму стилі, він чіпляється за кожен м'яч. Фух! Дід'є Дешам, треба зараз бачити Дід'є Дешама. Він намагається підтримувати своїх хлопців. Зозуля встояв на ногах. Зозуля, Огольоріс, здавалося, парирував цей удар. Ось тут давайте ще раз подивимось за цим епізодом. Здавалося б, Огольоріс парирував цей постріл, але все ж таки м'яч перетинає лінію воріт. Це 1-0 на користь збірної України. Віддав результативну передачу Едмар. Він є автором результативного пасу. Перед великими силами треба використовувати ці вільні зони. Можна грати, можна грати. Ярмоленко, ліворуч Коноплянка. Коноплянка отримує передачу. Євген залишає м'яч, підбирає під себе. І що буде робити далі? Коноплянка, Зозуля, ще один удар. І Ерік Абідаль рятує. Нічого собі, яка хороша атака. Україна, Україна, вболівальники скандують. Рібері. Хороший пас. Тримати удар, тримати удар, тримає удар Андрій П'ятов. І удар низом. Ух, дістав Андрій П'ятов. Дуже підступний удар Поля Погба. Степаненко сильно вперед. Зозуля, Зозуля, нав'язує боротьбу. Роман Зозуля, падає Зозуля. І Чакір не дає пенальті, не дає пенальті. Ось цей момент. І дивіться, тримає за руку, тримав за руку Абідаль Зозулю. Ось цей момент. Тут, можливо, не переконав цей епізод Джанета Чакіра. Але обидва сумнівні. Готовий. Ух, який момент. П'ятов невпевнено вийшов. Це ж його Ахілес. Що швидше? Тягне час гравець збірної України. Зозуля, Зозуля! Падає Зозуля! Джанет Чакір ставить пенальті, і це 300% пенальті. Це те, про що ми говорили. Тільки ось такий момент може призвести до 11-метрового удару. Давайте ще раз дивимось. Зозуля завдає удару, і Касільний фалить. Ще раз дивимось цей епізод. Зозуля, і його штовхає Касільний. Виставив коліно, виставив. Ось тут буде помітно. Виставив і вдарив, виставивши коліно, він зупинив. Контакт був, 100% пенальті. Ось реакція, подивіться, яка реакція Віктора Федоровича Януковича на цей момент. Але тепер головне забити біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт, який потрібен удар. Ярмоленко розбігається, удар, гол! Гол! 2-0, збірна України переграє французів! Заробив все-таки пенальті Роман Зозуля і намагається тримати емоції Михайло Іванович. Він тримає їх реально, але по очах помітно.